Ви дивитеся підбірку найважливіших новин тижня від сайту Житомир Тудей. З вами Всеволод Фокс. Вітаю! Журналісти «Житомир Тудей» проаналізували декларації та дізналися прибутки нових депутатів міської ради за минулий рік. Очікувано на першому місці опинився голова правління Житомирського маслозаводу Петро Рудь, прибуток якого за 2014 рік становить 29 млн 104 977 гривень. Лідер списку партії та кандидат на посаду міського голови Сергій Сухомлин у минулому році заробив у 20 разів менше за лідера рейтингу Петра Рудя. Його прибуток становить 1 млн 418 1521 гривню. Почесне третє місце займає бізнесмен Микола Янушевич, який за рік отримав 1 118 728 гривень. 3 листопада біля готелю «Житомир» виник неабиякий ажіотаж та штовханина. Саме там вже кілька місяців роздають гуманітарну закордонну допомогу. Житомиряни переважно пенсійного віку, які вже не вперше приходять отримати закордонні сухпайки, розповіли кореспонденту «Житомир Тудей», що чергу за такою соціальною допомогою іноді доводиться займати ще з 3-ї години ночі. Люди, чекаючи своєї черги, щоб отримати банку тушківки та 4 пакети рису. У Житомирі може з'явитися новий трамвай європейського зразка вартістю 28 мільйонів гривень. Про це розповів заступник голови Житомирської міської ради Євгеній Демчик. Начальник ТТУ Олег Таможський під час засідання виконавчого комітету міської ради назвав трамвай за 28 мільйонів космічним транспортом. Для спрощення доступу маломобільних груп населення у Житомирській міській раді почали будівництво ліфта. Про це кореспонденту «Житомир Тудей» розповів заступник голови міської ради Євгеній Демчик. Будівництво планують завершити до кінця року. Вартість загальнобудівельних робіт становить 443 тисячі гривень. Вартість самого ліфта – 556 тисяч гривень. Крім того, тему ліфтів порушили на засіданні виконавчого комітету. Своїм рішенням члени виконкому звільнили мешканців квартир перших поверхів багатоповерхівок від сплати за користування ліфтом. У Житомирській області планується масове скорочення штатних працівників. Впродовж січня-вересня цього року роботодавці проінформували Державну службу зайнятості про заплановане масове звільнення 13 200 працівників, що на 8,5 тисяч осіб більше, ніж у відповідний період торік. 31 жовтня на перехресті вулиць Мануїльського та Київської сталося ДТП. Автомобіль «Шкода» сріблястого кольору зіштовхнувся з міліцейським автомобілем «Нива». За словами правоохоронців, у результаті ДТП постраждали водій та два пасажири «Ниви» – 30- та 24-річний сержанти міліції та 30-річний старшина міліції, а також пішохід. Наразі тривають слідчі дії. Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася близько 9 години ранку 4 листопада на Київському шосе. За словами очевидців, мінівен «Тойота» підрізав міжміське маршрутне таксі «Хмельницький Київ». Маршрутка з пасажирами перевернулася. Працівники швидкої медичної допомоги розповіли, що ніхто не постраждав. Поранених немає. Пасажири маршрутного таксі почуваються добре. У Житомирі 1 листопада на площі Мистецькі ворота відбулися останні змагання сезону зі стріт-воркаут, які зібрали спортсменів не тільки з Житомирської області, але й з Хмельницького. На змаганнях організатори провели відкрите тренування для усіх охочих, майстер-класи найсильніших атлетів області та влаштували конкурси для глядачів. Про ці та інші новини ви можете дізнатися на сайті Житомир Тудей. Житомир Тудей – сайт об'єктивних новин.